Друзі, вітаю! Хочу вам показати ось таку яскраву практичну куртку для дівчинки від бренду H&M. Дуже яскравий колір. Зверху у нас та вітру непродувна та водовідштовхувальна функціональна тканина. Куртка ідеально підходить для холодної осені та теплої зими. Маємо ось такі прорізні кишеньки, на рукавчиках йдуть гумочки. І ось так курточка у нас виглядає ззаду. Прищібається на замок захистом від прищібань. Всередині поліестерова також підкладка і маємо силіконовий наповнювач. Комір стійка, курточка тепленька, практична і також має зверху дуже функціональну тканину. Придбати куртку ви зможете на нашому сайті ilovemami.com.ua.